Салут, сон Вячеслав, сон ментор для дизайн-графік для Techfil Academy Kids. Професія дизайн-графіки є варто інтересанта. Я не примітка з окрем атит у компанії Лікарця по Молдова, кич в компанії Лідінстрій Наталі. Ла курсор вам волца мути лукру інтересанті. Діла при лукаря позвір, пилна елаборари логорлах, ще матеріали квинт поліграфії. В РФІ три програми для бази – Adobe Photoshop, Adobe Illustrator, ще Adobe InDesign. Невідим для Techfil Academy Kids.